Починаючи з суботи, з 27 квітня і практично весь наступний тиждень, основним об'єктом на синоптичній карті України стане антициклон, який формуватиме погоду мільйон на мільйон. У суботу, ймовірно, дощ, у неділю та понеділок очікується сонячна, суха та спокійна погода. Проте атмосфера ще не розігрілася, тому вночі стовпчик термометра не підніметься вище 6-11 градусів. У день прогнозується 16-21 градус тепла. Таку комфортну погоду слід ефективно використати для активного проведення польових робіт, зокрема посівної кампанії. Хто боїться заморозків, з висадкою розсади необхідно утриматися до Великодня, оскільки 6 травня є вірогідність заморозків на поверхні ґрунту.